стихійне лихо у Парагваї. Дві людини загинули, понад 70 тисяч постраждало через сильні зливи та шквальний вітер. За даними Національного секретаріату з надзвичайних ситуацій, внаслідок стихії пошкоджені тисячі житлових будинків у 5 департаментах. Частково порушене електропостачання. Розмір збитків ще належить визначити. Серед загиблих – літня жінка, яка померла в результаті обвалення даху власного будинку. Іншу жертву стихії – молодого чоловіка – вбило ударом електричного струму.